Шановні українці, шановні колеги, так нечасто в парламенті розглядаються законопроекти щодо захисту людей з інвалідністю. І замість того, щоб обговорити по суті проблеми людей з інвалідністю, а їх в Україні більше 2 мільйонів осіб, говорять про все, що завгодно, про відкриті списки, про закриті списки, про Саакашвілі, про чорта лисого, ще про щось, крім проблем 2 мільйонів людей, які живуть як в аду. Не дай Бог нікому бути людиною з інвалідністю в Україні. Колись на прохання журналістів я сів на візок, щоб відчути себе у візку людиною з ДЦП. Я не зміг проїхати 100 метрів. О перший же бордюр ударився і ледь не випав із того візка. А мільйони людей щодня стикаються з цими перепонами. До лікарні добратися не можуть, до аптеки, до будинку культури, до школи, до дитячого садка, до власного будинку не можуть заїхати. Я познайомився з однією сім'єю у Рівному, де чоловік-інвалід прикутий до візка. На 4-й чи 5-й поверх піднімається, немає ліфту. Аналогічна історія у Кам'янець-Подільському, де познайомився з однією сім'єю, де молода мама, у якої двоє неповнолітніх дітей із ДЦП. Їй дали маленьку хібару, квартирку на 4-му поверсі. І 12 років вона цих дітей тягає на собі, двійнятка, із ДЦП. У Боярці закривають єдиний в Україні будинок для незрячих людей. Тому що 15 гектарів землі з лісом хочуть прикарманити. І сотні людей, які мають можливість хоча б раз у рік приїхати, незрячих, поспілкуватися між собою, їх викидають із цього приміщення. Допомога по догляду за людиною з інвалідністю на місяць 17 гривень. І Міністерство фінансів приходить і тут виступає, про щось говорить. Замість того, щоб внести зміни до бюджету, і ми пропонуємо переглянути бюджет і для реального подолання бідності встановити допомогу по догляду за людиною з інвалідністю не менше мінімальної зарплати. І щоб цей догляд ушов в трудовий стаж. Тому що мати, батько все життя свою дитину тягають на собі, не ходячу, не зрячу, лежачу. Отримують 17 гривень на місяць і немає трудового стажу. Все життя, доглядаючи за своєю дитиною, не відмовляючись від неї, не віддаючи в дитячий будинок, не перекладаючи свої проблеми на потреби держави. Ми наполягаємо на невідкладному перегляді закону про державний бюджет і встановити видатки на вирішення проблем з людей інвалідністю не менше 3% ВВП, щоб ні одна будівля, ні одна дорога, ні один інфраструктурний проект не вводився в експлуатацію без врахування проблем з людей інвалідністю. Оце буде реальна підтримка цим 2 мільйонам українських громадян, яких ви задовбали своїми розмовами замість реального вирішення питань. Ми пропонуємо цей реальний шлях.